Обов'язково. Ні, ну це не один з варіантів, а обов'язково саме тут ми повинні на правому березі зробити першу школу, де буде спеціальний майданчик для військово-патріотичного виховання. Ну, ми його проєктуємо, ми тут включаємо в проєкт. Я маю на увазі, що є варіант маленького стадіону, є варіант великого стадіону. Так, але без бігових дорожок? Без бігових дорожок. Ну, якщо виносити ось інженерні мережі, ми можемо ще, ну і там трошки цих площадок, то ми можемо бігові дорожки до мотору підтримати. Так у вас зараз тут є бігові дорожки теж. Вона ж тут була на цій вулиці. Ну, воно знаходиться на мережі. Якщо зараз лежити тут там асфальт. Ця територія тут належить в школі? Так. Цю площадку ставимо сюди, робимо тут навколо бігову дорожку. У мене щось за великі сумні. Тут стадіон, в розмірі існуючого стадіону, оце великі. Старого? Так, старого, який? Ну він десь метрів 60 мм. А тут скільки стандартів? 90. Ага, тоді за це стандарт 90 на 45. Добре. Це мінімально допустимо, так? Да? Да, да, да. Тоді питань немає. Тоді... Ми можемо зробити стадіон на розміру і факт. Є ще пропозиція, ось цей майданчик. А він тут у вас стоїть? Стадіон з боку. Ось тут зразу. Тут то, так? Да, а у вас відкрито там, що вийде? Щоб не над схемі, а подивитися в натурі. А відкрито там? Так, так. Ну, що я гляну?